Шановні колеги, ми переходимо до наступної доповіді, і це доповідь наших колег команди, колективу, колег з України. Я хочу представити вам пані Галину Тимофеєву, молодшого наукового співробітника бібліотеки Київського столичного університету імені Бориса Гринченка, і також колег, спільно з якими вона готувала доповідь, пані Тетяну Опришко вже сьогодні доповідала, і пані Оксану Бульвінську, старшого наукового співробітника бібліотеки університету. І доповідь, чий Крим або яким контентом наповнюються міжнародні бази даних наукових публікацій. Пані Галино, я бачу, що ви до нас доєдналися. Dear Так. participants, so and now we are coming to our last presentation for today, and I would like to represent Ms. Halina Timofeyeva and her colleagues from Kyiv with their presentation, whose criteria, what content international databases of scientific publications are filled with. Please, you are very welcome. Дякую за можливість висловитися на такій поважній представницькій та змістовній конференції. І моя доповідь, вона зроблена на підставі нашого спільного дослідження з колегами. Вона стосується практик, які застосовуються міжнародними базами даних наукових досліджень і, власне, відображає досить чутливу для українців проблему, які вже 10 років, понад 10 років, і яка особливо загострилася з 2022 року, оскільки таких практик кількість збільшилася набагато, і цю проблему обговорюють досить давно і в академічних колах України, і в громадянському суспільстві, в соціальних мережах, і уже до її вирішення долучається і наше керівництво освіти і науки. Але тим не менше хочу представити результати нашого дослідження. Так, Thank you so much. I'm very happy to be here and very honored to be here with you today. And I would like to say that my colleague's presentation, it resulted from the experiences of international databases. And I would like to say that this content of these databases, it's already rising some discusses on different levels on social media, on civil society. And actually, now I would like to start with my presentation. Отже, у нас в Україні існує два закони, на підставі яких прописано забезпечення науки, називає і не просто забезпечення науки, а інтеграція. А тези про науку як складову національної безпеки. І в цих законах, окрім того, описані основні принципи, на підставі яких забезпечується інтеграція української науки в світову в поєднанні з захистом інтересів національної безпеки. Приміром, стаття 28 Закону України про науково-технічну діяльність це стверджує. І So за here in Ukraine we have two laws that regulate the integration of Ukrainian science into world science with the principle of safety and security of national interests. На підставі цих законів розробляється відповідна державна політика, і у рамках цієї політики представники вітчизняної науки, в тому числі і українські наукові журнали, вони вже отримали можливість долучитися до міжнародних ресурсів, і в яких можна поширювати свої наукові результати, відзначати та відстежувати їхній вплив, і, зокрема, до міжнародних баз даних наукових досліджень. And based on these laws, some of our Ukrainian journals have Нічую. already had access to international Презентація Вони databases where показують. they can share Покажу their презентацію, content, у вас не their переключається. publications. Але до названих найвідоміших у науковому світі баз публікацій входить величезна кількість журналів та публікацій з країн, які представляють антагоністичні світоглядні настанови, виправдовують насильницькі методи упорядкування соціального життя,
а також країн, які перебувають у стані війни одна з одною. Для нас найболючіший в цьому сенсі приклад – російсько-українська війна, яка з 2014 року триває. І поряд з іншими проблемами міжнародних відносин та зміни суспільної свідомості, це все відбувається і на змісті наукового контенту, який представляється в періодиці Росії та України, а потім просувається міжнародними базами наукових публікацій. But we have some difficult and problematic situation in international databases. It is connected with the content of those countries who are antagonistic to each other and to Ukraine. In particular, we can see it in the context of Russian-Ukrainian war. So here we face different informational problems and issues in these databases. В контексті російсько-української війни можна виділити три важливі проблеми наукового контенту від Росії, які світові платформи наукового контенту воліють не помічати. І ось вони зараз перед вами на слайді, і я почну детально про них розповідати далі. So within the framework of Russian-Ukrainian war, we can point out three important problems of scientific content from Russia, which world platforms of scientific content they pretend not to see. So actually, I'm starting just analyzing them. Отже, перша наша виділена нами проблема – це те, що починаючи з 2016 року російські наукові журнали публікують статті авторів, які афілюють себе із Кримом російського підпорядкування, а також із псевдореспубліками, утвореними на окупованих Росією територіях Донецької та Луганської областей. Для прикладу, So the first of this problem is that starting with the year 2016, можете, будь ласка, повернути на попередній слайд? Ага, так, будь ласка. Дякую дуже. Starting from the year 2016, Russian scientific journals, they're publishing the articles of those authors who connect themselves with Crimea of Russian jurisdiction, and also with the so-called pseudo-republics, which were created on the occupied by Russia territories of Donetsk and Luhansk regions. Для прикладу, в базі DOJ автори з Криму називають себе російськими, починаючи з публікації 2016 року. І спершу це підтримується видавцями самої Росії. Ось зараз приклади, які синім виділені, це видавець Російська Федерація. І, наприклад, пошук за ключовими словами «Крим, Російська Федерація» та перегляд індексованого контенту дозволив встановити, що першими такими журналами, які почали індексувати статті авторів за афіліацією «Крим, Росія», стали російські журнали «Матеріали по археології, історії античного і середньовікового Крима», «Науково-практична ревматологія», «Актуальні проблеми економіки і права», Поволжська археологія та багато інших російських наукових видань. Але в тому ж 2016 році швейцарський журнал астрофізичної галактики Galaxies, який індексується в Scopus, Web of Science і там ще ряді інших поважних баз даних, публікує статтю, і вона так само наведена на слайді, в яких один з авторів вже афілює себе з Кримською астрофізичною обсерваторією, вже з Криму, Росія, тобто російська афіляція. Подальший побіжний пошук за цими ключовими словами дав нам щонайменше два вебсайти міжнародних конференцій. Це E3S Франція та BioWeb Conference, знову таки з Франції, які визначають афіліацію наукових та навчальних закладів Криму як російську. І на цьому слайді я так само навела окремі приклади. So I would like to start from mentioning that since the year 2016, if to analyze the indexed content, we see the situation of having some numbers of authors which connect themselves with Crimea
under Russian jurisdiction, and in blue color you can see these authors are from Russia. Then it was just supported by publishers from Switzerland, and then from France, and then this process was going on. Серед авторів з Донецької Народної Республіки, яка теж себе асоціює в останні роки з Російською Федерацією, так само досить багато контенту, який індексується в DOIG. Розпочався цей процес, як наш пошук показав, в 2016 році, і тоді російські журнали саме почали передавати для індексації контент, автори якого прямо афілюють себе з цим псевдоутворенням з Донецькою Республікою. От. А потім вони безпосередньо показують афіляцію Росія. В 23-му та 24-му роках уже досить багато статей цих фахівців, які територіально там знаходяться, із Донецька, із Луганська, вже представлено в конференціях Франції, знову таки є BioWeb-конференц та E3S. От. І потім, а пізніше вже Ельзевірівський журнал GIS Open в 24-му році так само визнає як належне той факт, що автори Донецька, публікуючи свою статтю, в метаданих вказують Донецьк, Російська Федерація. So, and that starting already, not starting, but still continuing with the year 23 and 24, we have the situation that the same authors, which were published in the year 2016, they present again their materials in international databases from Donetsk and Luhansk, the so-called republics, and that they were like approved by taking this information further by French publishers and some other foreign countries' publishers. На цьому слайді перед вами наочно представлено, що от французька конференція, BioWeb-конференц, яким чином вона представляє метадані авторів з певної статті. Бачите, so Донецьк. Here on this slide you can see how this French conference by web conference it presents the metadata of the author. So you can see here circled in blue Donetsk State University, Donetsk Russian Federation. Друга проблема, яку ми виділили після того, як зробили наш пошук. Це те, що в міжнародних базах даних наукових публікаціях зустрічаються також окремі журнали, які видаються на тимчасово окупованих територіях України. The next problem we saw it is that in some of international databases are present journals which are published in the temporarily occupied territories of Ukraine. Так, наприклад, в 2023 році до бази DOIG було прийнято журнал з Криму «Культурне наслєдіє і сучасні технології». Його видавцем є, зокрема, Кримський федеральний університет імені Вернадського і місто Сімферополь. Ну, відповідно, що країна видання – це Російська Федерація. So, for example, in last year to this DOIG database was the Crimean journal, so published in Crimea under Russian jurisdiction. І ну, слайд перед вами. У польській науковій базі «Індекс Копернікус» ми знайшли 5 журналів, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях України. Вони індексуються і отримують оцінку за 23-й рік. От зараз якраз контент був весь індексований 23-го року. Вони так само були оцінені. Це той журнал «Вестник Донецького національного університету». Журнал, який в Донецьку знаходиться, «Современне промишленне і гражданське строїтельство», це теж з Донецька, «Металічні конструкції» з Донецька, «Економіка строїтельства і городського хазяйства», а також журнал «Кримський научний вісник» із Сімферополя. So, and in the Polish database Index Copernicus, so here in the slide, we found those five journals present, which were published in occupied Ukrainian territories, occupied by Russia.
Ну і якщо, якщо говорити про третю проблему, то пропагандистський та антидемократичний контент, який надходить від журналів з Росії та з окупованих територій, часто виступає частиною широкої інформаційної кампанії, яка розгорнута і фінансується Росією в країнах Європи, обох Америк і Азії. І в цьому сенсі мультидисциплінарні бази даних наукових публікацій, вони виступають як додатковий інструмент поширення антидемократичних ідей та неправдивих свідчень. So it is also important to emphasize that the propaganda content in these journals is plays a role of informational campaign led by Russia in Europe, in North and South America, and that these international databases which host such journals they just support spreading this пропаганда. І це відбувається навіть у тому разі, якщо стаття містить або результати просто медичних чи соціально-гігієнічних досліджень, або обґрунтовує практика адаптації населення, що проживає в зоні воєнного конфлікту. And this propaganda concerns practically every area, starting from some medical content or social content, and finally, to the adaptation of population which live in zones of conflict. Ось перед вами на слайді два скріншоти. Це статті, індексовані в DRG. Перша стаття називається «Особливості оцінки суб'єктивного добробуту та безпеки підлітків в зонах воєнних конфліктів». Вона опублікована в журналі «Психологія та право». So here on the screenshot you can see two articles which were indexed in DOAJ base. So the first is about the adaptation of adolescents in the regions of conflicts. It was published in the Journal on Psychology and Law. Окрім того, що ця стаття представляє результати соціологічного опитування на територіях Росії та окупованої частини Донецької області України, яка авторами так само називається Росією, уже в своїй статті назві ця стаття містить два позитивно конотованих поняття, які абсолютно нівелюють третє, конотовано негативно, тобто суб'єктивний добробут, безпека проти зона воєнного конфлікту. So, and already in the title of the article, the philologists can see the this propaganda in a positive connotation of some words in juxtaposition of negative and positive symbols of Russian occupation. Перший емоційний висновок читача, який дивиться на такий заголовок. Якщо досліджується безпека, то добробут, очевидно, що йдеться вже про повоєнну стадію конфлікту, або це не такий уже й конфлікт. And of course, this title can mislead the reader of the article. For example, the reader will contemplate if this article develops the aspects of well-being of people. So, is there any real conflict if the authors are talking about well-being, or maybe it is already a post-conflict, post-war situation? So, it is unclear. Якщо висновки статті почитати, то можна визначити, що підліткам в Донецькій області не вистачає для їхнього добробуту розбудованої дитячої інфраструктури і соціально-психологічної підтримки кваліфікованими фахівцями. Після цього читач може зробити висновок, що Росія дуже впливає позитивно на добробут підлітків на захоплених територіях, оскільки опікується вже такими нюансами їхньої безпеки та добробуту. So concerning the content of the of this article, so it says that the main theme, the adolescents on totally occupied on temporarily occupied territories, the main thing they need, it's like developed a child infrastructure. So, and the reader makes a conclusion that if everything adolescents need is child infrastructure, developed infrastructure, then
Probably everything else is okay, and Russia is doing okay there, and it treats people well. Стаття друга, яка на слайді, назва якої представлена на слайді, це значення методу головних компонент для біодіагностики довкілля Донбасу. Автори її також працюють на тимчасово окупованій території. Стаття опублікована у французькій конференції. Є три веб-конференц. У назві статті взагалі немає ніяких контроверсійних тверджень, проте в анотації автори серед причин напруженої екологічної ситуації в регіоні називають ведення бойових дій з 2014 року як фактор п'ятого порядку. So, if to analyze the next article, so about the biological processes, natural biological processes in Donetsk region. So, in the title itself, there is no controversy, but if analyzing the summary of the article, so the authors who are already the authors from that occupied territory, so they say that the main problem and the main like threat to the biological stability of the region is near going is the war zone that is near. На підставі визначення стану певних рослин-маркерів автори статті перевіряють екологічний стан центрального Донбасу і виокремлюють найбільш значимі процеси загальної деградації екосистеми регіону. Чого немає в цій статті, так це відзначення та актуалізації, що саме тривалі бойові дії зумовили таку деградацію екосистеми, оскільки всі інші фактори вже понад 100 років присутні на цій території. So, and analyzing the plants diversity of the Donetsk region, so the authors say that the authors mention different aspects, but they do not mention the main one. It's that the war is going on, and exactly that is the war that ruins everything, and that biological stability, because another factors are being present like for 100 years already. Таким чином, бачимо з цих конкретних прикладів, що наукові організації світу, попри декларативні заяви політиків їхніх країн про визнання територіальної цілісності України, ставляться до того байдуже, поступово інтегруючи в суспільну свідомість уявлення про новий поділ на сході Європи і про вкрадені українські регіони як російські. So we may definitely make a conclusion that despite the official official words and official statements of the governments of some countries, according to the statements that they respect the integrity of Ukraine, but we can see that this international database, they accept these materials from authors of temporarily occupied territories, and step by step they are forming the such opinion in societies about new division, territorial division, new territorial order in East Ukraine and East Europe. Прийняття міжнародними базами даних для просування наукових журналів з тимчасово окупованих територій сприймається взагалі науковою спільнотою як підваження ідей наукового журналу і як моделі поширення наукової інформації, яка заснована на принципах об'єктивності, верифікованості та відкритого обміну науковою інформацією. And surely the inclusion of such so-called scientific materials from authors of these temporarily occupied territories. So that inclusion in international database, it could be percepted by the readers as verified and true information. Через особливості формулювання наукових ідей та наративів в статтях авторів з Росії та авторів з тимчасово окупованих територій, у читачів формується хибна думка про справжні причини та наслідки російсько-української війни. Because of the peculiarities of scientific ideas and narratives in the articles,
by authors from Russia in temporarily occupied territories, so the readers can form the false idea about the real causes and real consequences of the Russian-Ukrainian war. І чітка позиція науково-освітянської спільноти України та Міністерства освіти і науки України має бути спрямована на закриття та зменшення поширення подібного контенту і натомість на постійне лобіювання українських інтересів у міжнародній науковій спільноті. Без цього існує загроза масштабування шкідливих для нашої країни ідей на ще більшій кількості міжнародних агрегаторів наукових публікацій. So, and the main goal of our Ukrainian society, together with the Ministry of Education, is to reduce the involvement of such harmful content and to promote our Ukrainian content to be involved into international databases. Я дякую за увагу і за можливість висловитися на цій поважній конференції. Thank you so much for your attention and for my possibility to present my report. Thank you. Пані Галино, дуже дякуємо вам, що ви окреслюєте такі, підіймаєте такі складні проблеми і от окреслюєте ну, таку болючу для нас дійсно проблему. Відбувається у нас окуповані землі, поневолені люди, і ще й доробок наш, частина доробку, вона теж певним чином, ну, от певним чином окупована, чи правильно як це ось назвати. Дякую, що ви от провели таке дослідження і сьогодні нам його представили. Я думаю, що зараз всі ми в такому от зараз обмірковуємо все те, що ви сказали. Дякую вам. Thank you so much for presenting this, your analysis. It is very important to us that you raise such questions. So we already have our occupied territories and already our scientific product is also Canvaset occupied. So thank you again for your analysis. Пані Галино, на вашу думку, кожен з нас, хто дотичний до академічної спільноти, до наукової комунікації, що кожен з нас може робити, щоб от якимось чином змінювати цю ситуацію, впливати на неї, щоб міжнародна спільнота відповідно реагувала? So, Ms. Halina, what do you think? Which could be the actions of each of us to improve that situation, to make the international community to react in a proper way to that situation? Ну, я думаю, що найменше звертати увагу міжнародної спільноти і людей, які дотичні до роботи міжнародних агрегаторів наукових публікацій, звертати увагу на ці ситуації, оскільки є бази даних, які, власне, за допомогою невеликих технічних опцій можуть такий контент відсіювати. А деякі бази, на які я от вказала в своїй доповіді, вони цього не роблять принципово чи несвідомо. Ну, нам треба це дізнаватися в конкретних розмовах із ними, щонайменше. Ну, а далі вже і далі справа Міністерства освіти і науки розробляти відповідну політику. І я думаю, що це на рівні держави теж має бути конкретні якісь рішення в цьому сенсі. So I would like to say that будь ласка, так ще щось хотіла додати. Я просто хотіла сказати, що якщо ми будемо підіймати на різних конференціях, інших майданчиках ці питання, то до нашого керівництва, які відповідають за відповідні політичні рішення, таке швидше дійде. I would like to say that firstly there are some programs that can just eliminate such kind of content. As you see, some databases they accept it voluntarily or involuntarily, I don't know. And I think that if we will just move forward this question in different platforms, different conferences, so surely the ministry will should take some actions and develop some policy against this content against this. Thank you.
Дякую, пані Галино, вам за відповідь. Я бачу, до нас також зараз приєдналася пані Тетяна. Можливо, теж пані Тетяна має доповнення. Прошу вас. Thank you so much. I see Ms. Tatiana is joining us. So if you have any additions, so you are welcome. Дякую. Як співавтор цього дослідження, теж хочу додати, що на мою думку, кожен з нас може зробити. Насправді, спонукала нас провести це дослідження лист Маргарити Афанасьєвої. Я думаю, що більшість вітчизняних науковців, хто тут присутні, отримували його. Вона розіслала на всі заклади вищої освіти своє звернення про те, що Міністерство освіти України підтримує ресурс, рекомендує ресурс, який підтримує Росію. So I would like to say that our this research started with the letter that we all received, and we were stimulated to think about it, and because in that letter it was mentioned that our ministry in some way it supports this resource that with that content of Russia, so we were all alarmed. І коли ми самостійно почали досліджувати ці бази даних, ми виявили, що дійсно ці факти підтвердилися, що бази даних міжнародних публікацій продовжують індексувати російські журнали, продовжують індексувати журнали, зареєстровані на тимчасово окупованих територіях і так далі. So when we then started to analyze all these databases, we really discovered that they continue to index that journals, that content from Russia, from temporarily occupied territories, our territories. І ми також плануємо звертатися до Міністерства освіти і науки України з листом, який є з нашим закликом до того, щоб звернутися до дирекції ДОДЖІ, індексу Коперніку, з інших баз даних, для того, щоб вони провели моніторинг свого контенту, який вони індексують. And we are planning to create a joint letter to the Ministry of Science and Education for them to address the Directorate of DOJ Index Copernicus to eliminate and to monitor such kinds of content. І тому ми сподіваємося, що виступ на цій конференції приверне увагу до цієї проблеми, і такими спільними зусиллями ми зможемо вплинути на цю ситуацію. So we really hope that our presentation at this conference, it will draw attention to this situation and we somehow will be able to influence that. Дякую. Thank you. Дякую, пані Тетяно. Шановні колеги, можливо, ще є запитання або репліки. Будь ласка, якщо є, прошу висловлюйтеся чи напишіть в чаті, якщо вам так зручніше, і ми передамо запитання доповідачам. Dear participants, dear colleagues, if you have any questions, so please ask them or you may write them in chat and we'll render your questions to our speakers.